Міні-альбом із майже 30 шаржованими портретами про видатного художника України Івана Марчука видали у Тернополі. Видання приурочене 80-річчю славетного живописця. Автор шаржів – член Національної спілки художників України Асоціації карикатуристів Микола Дмітрух. Перший шарж про Івана Марчука карикатурист створив близько 10 років тому. Після цього при зустрічах з художником у Тернополі користувався нагодою і малював наступні шаржі. Микола Дмітрух стверджує, що Іван Марчук про альбом – не знає, тож видання буде для нього несподіванкою. Репрезентація міні-альбому «Іван Марчук у шаржах Миколи Дмитруха» відбудеться 15 квітня в Українському домі «Перемога» о 13:00. Зазначимо, на Тернопільщині 2016-й оголошений роком творчості Івана Марчука. 12 травня всесвітньо відомому митцю виповниться 80 років.